15 лютого 2019 року, у день свята Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Перед божественною літургією предстоятель звершив чин освячення свічок. Його блаженству співслужили намісник монастиря митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української Православної Церкви, митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, архієрей Української Православної Церкви та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до паствви зі словом проповіді.
Блаженніший владика розповів про обставини подій, які згадуються християнами в день свята Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, а також пояснив зміст пророчих слів святого Симеона при зустрічі з Господом та їх значення для духовного життя вірних. Ось Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб ми свою життя проводили в молитві, щоб ми призивали ім'я Божє. Починає з утра, встає чоловік утром. Обращайся к Богу, Господи, помилуй меня грешного. Благодарю Тебя, Господи, что Ты сподобил меня увидеть еще раз день, еще один день, увидеть красоту Твоего мира, Твоего творения. Когда мы ложимся отдыхать, опять должны помолиться, поблагодарить Бога за то, Господь сподобил нас прожить день. И попросить у Бога прощения за те прегрешения, за те проступки, которые мы совершили на протяжении дня. И в течение дня мы должны стараться растворять свою жизнь молитвой. Тогда молитва будет открывать наше сердце, и молитва будет не только открывать, она и очищает сердце. Когда человек читает молитву, призывает Бога, то приходит благодать Божья, которая очищает человека. И сердце человека становится, как руки праведного Симеона, способные уместить на себе невместимого Бога. Під час богослужіння була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята. Насамкінець предстоятель привітав вірних зі святом та благословив усіх. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.